Все продумане. Яскраво розповідає якусь історію. Фото яскраві, кольорові, добрі. Тобто я так зрозумів, що це була така думка. Жодної чорно-білої фотографії. Захотілося Саші показати світ яскраво. 66 фотографій, які представлені в експозиції, Олександр Стахорський вибирав з 4,5 тисяч світлин, зроблених у Польщі. Фотограф працював в цій країні, вільний час приділяв екскурсіям. Я кожен день собі в Гуглі знаходив якусь мандрівку і туди їхав. Бувало в день по 2-3 мандрівки собі в план дня програмував. І це за день я мав посетити 2-3 галереї, 2-3 музеї. У мене так в плані було вихідний день. Це должен якось провести його, щоб було цікаво для мене та для моїх друзів, щоб я показав, що я там був. На світлинах буденна Польща, розповідає Олександр Стахорський. Він навмисно обирав місця подалі від традиційних туристичних маршрутів. В об'єктив ловив жанрові картинки. Вуличне фото, люди, я не фотографував, так як я не розумію польської мови. Тяжко було заводити знайомство і дуже багато питань виникало, щоб було поспілкуватися з поляками. А так просто пейзаж, природа, архітектура, другі вуличні фотографії. То все, що я бачив, мені казалось найцікавішим. На відкриття виставки прийшли друзі та колеги Олександра Стахорського. Діляться враженнями. Краще, що є за кордоном, ймовірно, і представлено на цій фотовиставці. Щоб люди, які не були в Польщі, могли побачити те, що вона собою представляє, власне, її серце. Тут є і гарні вулиці, є і, власне, закохані люди. Тобто те, що ми уявляємо, коли фантазуємо про інші краї, далекі, можливо, якісь рожеві мрії, але тут вони втілені, і це добре. Насправді Саша дуже такий талановитий, дуже талановита людина. Це по-перше, саме головне. Людина довгий час жив, бачите, у Польщі. І я отак ходив, дивився, він намагався передати непарадну Польщу, що мені це сподобалось. Такі битові, побутові якісь сценки, там хтось у кафе їсть, хтось біля озера, там таке. Зазвичай ми буваємо десь там у самих центрових містах, як кудись їдемо, да, і те, що нам пропонують, те нам і те ми і бачимо. А оце таке дуже, як би це правильно сказати, дуже душевно. Світлини Олександра Стахорського залишатимуться на стінах галереї до кінця жовтня, а потім поїдуть разом з автором до Польщі. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.